Про нестачу працівників повідомляли у Київпастранці. Також там вільні аж 1500 вакансій. А це більше чверті від загальної кількості робочих місць на підприємстві. Зокрема, потребуються слюсарі з ремонту рухомого складу та з ремонту колісних транспортних засобів. Бракує людей і у столичному метрополітені. За даними КМДА, це частково пов'язано із вимушеною міграцією, специфікою роботи та мобілізацією під час воєнного стану. Тому в підземці навіть змінили графік руху та збільшили інтервал між поїздами.